Пошуково-рятувальні роботи на місцях російських обстрілів у Покровському районі на Донеччині завершено. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, вдалося встановити особи 5 загиблих. Трирічної дівчинки із села Рівне, її тата й мами, а також 34-річного чоловіка та 37-річної жінки у Покровську. Нагадаю, в суботу росіяни вдарили по району ракетами С-300. Основний удар прийшовся по Покровську та Рівному Мирноградської громади. Загинули 11 людей, серед яких 5 дітей. І ще 10 людей поранено. Жертв російського удару шукали за допомогою службових собак. Наразі знайдено понад 100 фрагментів людських тіл. Криміналісти проводять ідентифікацію. Тож остаточна кількість загиблих від удару окупантів буде названо після експертизи. Від ракетної атаки оговтується і Новомосковськ на Дніпропетровщині. Вибуховою хвилею там перекинуло маршрутне таксі. Пасажири заледве врятувалися. Майже 30 людей зазнали поранень, зокрема 5 дітей. Пошкоджено десятки будинків. Більше про наслідки російського обстрілу розкаже моя колега Олена Мендалюк. Щоб їм таке саме було, що ми просто мирні люди. І нам рушать дома, і все. Пані Тетяна не стримує емоцій, бо напередодні вранці російська армія завдала ракетного удару по її рідному місту – Новомосковську. Ворожа ракета поцілила поряд із п'ятиповерхівкою, де проживе жінка. Каже, тільки недавно замінили вікно, а воно тепер перетворилося на купу скла. Хорошо, що був балкон приоткритий і вибило вікно це в спальню, а так би було, не знаю що, тут би полетіли б усе. Потужна вибухова хвиля буквально потрощила приватні будинки. Вікна вирвані з рамами, вибиті двері, зірвані дахи. Місцеві вивозять дітей зі зруйнованих рідних домівок. Було дуже страшно, одно можу сказати. Дуже страшно. Ніяк не за себе, як більше за дітей. А зараз де діти? Діти зараз у батьків, тому що ну, хоч тепло, не так, як тут. Понівечено також адмінбудівлі, дісталося й приватним підприємцям. Серед постраждалих – магазин пана Миколи. Розвалили мені пол. Пол криші, дірка тут, дірка там, 10 окон вибило. На дворі лютий мороз. Постраждалим дають листи ОСБ, аби тимчасово затолити вікна. Зараз перше завдання – забезпечити помешкання для того, щоб там зберегти тепло. Тобто зараз всі ті прогалини, які там виникли у зв'язку з цим обстрілом, усувають комунальні служби. А це світлини того самого маршрутного таксі, яке опинилося в епіцентрі ракетного удару. Вибуховою хвилею машину перекинуло. Пасажири заледве встигли врятуватися. Загалом, внаслідок ракетного удару у Новомосковську постраждало 27 людей, серед них 5 дітей. Троє дітей госпіталізовано до нашої лікарні в задовільному стані з діагнозом струс головного мозку. Двоє дітей відправлені до обласної клінічної дитячої лікарні з діагнозами черепно-мозгова травма перелом нижньої щелепи дитини в одної і в другої дитини ураження обох очей. Нині в лікарняних стінах залишається 11 пацієнтів. За словами медиків, їхньому життю вже нічого не загрожує. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Росія має заплатити за свої злочини максимальну ціну, і Україна зробить усе, щоб саме так і сталося. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він пообіцяв, що січень буде дуже насиченим в українській зовнішній політиці. Багато кроків буде, я впевнений, зможемо посилити нашу державу, нашу ППО, нашу роботу з партнерами щодо дронів, а також щодо санкцій проти Росії, як тих, що вже застосовані. Життєво важливо ліквідувати будь-які можливі схеми обходу санкцій. Працюємо і над новими санкціями. Архітектура тиску на Росію має зміцнюватися. Ще одне пріоритетне завдання – наблизити реальні рішення для використання в інтересах України згодом конфіскації російських активів для відновлення справедливості. Терорист повинен платити найбільшу за шкоду від терору. І Росія заплатить.
Сильний сніг, хуртовини та ожеледиця. В Україні не вщухає негода. У деяких областях температура впала до 20 градусів морозу. Найбільше потерпає Одещина. Як повідомив очільник області Олег Кіпер, майже 250 населених пунктів наразі залишаються без світла. По всьому регіону працюють енергетики, спецтехніка, пункти незламності. Міністерство енергетики повідомило, що поривом вітру у Білгород-Дністровському районі завалило вітрогенератор. Однак пізніше власник електростанції уточнив, що це сталося внаслідок атаки безпілотника. Негода на Одещині вируватиме й сьогодні. За прогнозами синоптиків, буде сніжно та слизько. Понад 30 тисяч споживачів залишаються без світла внаслідок негоди на Миколаївщині. Через сніг і вітер там замило дороги, утворилася ожеледиця, на проїжджу частину попадали дерева. Комунальники усувають наслідки негоди, у посиленому режимі працюють рятувальники. Як повідомив очільник області Віталій Кім, на дорогах обмежено рух вантажного транспорту та автобусів. Він виклав мапу шляхів, де виникли ускладнення. Водіям радять не виїжджати на власному транспорті, якщо немає критичної потреби, а також стежити за офіційною інформацією та зважати на погіршення погодних умов. Через похолодання по всій Україні від учора стрімко зростає споживання електрики. В «Укренерго» зауважили, що це створює значне додаткове навантаження на електростанції, які все ще відновлюються після масованих ракетних атак минулої зими. Тому українців закликають економно споживати електрику, щоб допомогти енергосистемі пройти складний період. Єврокомісія помітила блокаду польсько-українського кордону. Із Брюсселя до Міністерства інфраструктури Польщі надійшов лист, у якому Єврокомісія висловила свою стурбованість. Комісарка з питань транспорту Адіна Велян нагадала міністру інфраструктури Польщі Даріушу Климчаку, що Польща зобов'язана забезпечити вільний рух транспорту на кордоні з Україною. Для вирішення ситуації Єврокомісія запропонувала співпрацю і підтримку, додавши, що продовжує уважно стежити за ситуацією. Збільшити військову допомогу Україні у 2024 році закликав інші країни ЄС німецький канцлер Олаф Шольц. Бо яким би не був внесок Німеччини, його все одно недостатньо для того, щоб гарантувати безпеку України в довгостроковій перспективі. Про це він заявив після зустрічі з новим прем'єр-міністром Люксембургу Люком Фріденом у Берліні. Шольц підкреслив, що його держава найбільше допомагає Україні з-поміж усіх інших країн ЄС і лише на цей рік заклала 8 мільярдів євро. Ці кошти витратять на постачання зброї та військового обладнання. Гуманітарну та фінансову підтримку Німеччина рахує окремо. Однак цього зовсім недостатньо. Я закликаю наших союзників у Європейському Союзі також активізувати свої зусилля на користь України. Поставки зброї для України заплановані на сьогоднішній день. Більшість країн-членів ЄС надто малі. Не пізніше, ніж до Європейської Ради, яка буде 1 лютого, нам потрібен якомога точніший огляд того, який конкретний внесок зроблять наші європейські партнери, щоб підтримати Україну цього року. Україна і ще три держави звернулися до Міжнародної організації цивільної авіації через збитий Іраном літак МАУ. Міністри закордонних справ України, Швеції, Британії та Канади ініціюють справу проти Тегерану у міжнародній інстанції, бо він вже 4 роки відмовляється взяти на себе провину, міжнародну правову відповідальність за збитий український борт, попри усі спроби переговорів. Раніше, влітку 2023 року, ці ж 4 країни подали позов проти Ірану до Міжнародного суду ООН. Нагадаю, 8 січня 2020 року у небі над Іраном був збитий літак МАУ. На борту було 176 людей. Усі вони загинули. Після кількох днів заперечень іранська влада визнала, що український літак помилково збив їхній зенітно-ракетний комплекс. До 180 зросла кількість загиблих унаслідок землетрусу в Японії. Більше 100 людей досі вважають зниклими безвісти. У регіоні НАТО, який постраждав найбільше, понад 3 тисячі людей досі чекають на допомогу. Через масштабні руйнування рятувальники не можуть до них дістатися. Загалом пошукові роботи тривають по всій префектурі Ісікава. Під завалами на 5-й день після землетрусу знайшли живою 90-річну жінку. Врятовані перебувають у спеціальних притулках, але там, пишуть місцеві ЗМІ, складна ситуація з водою, продуктами харчування, медикаментами та іншими предметами першої необхідності.